Ніякого гриму та дрес-коду, просто гарний настрій ведучих та якісна музика. Це радіостанція «Город ФМ», і сьогодні вона святкує 4 роки ефіру. Легендарна радіостанція «Радіосистема» 4 роки тому перетворилася на «Город ФМ». З тих пір містяни перестали змінювати радіохвилі та щодня насолоджуються якісною добіркою треків. Їх лунає 17 на годину. «Город ФМ» – це, скажімо так, широкоформатна станція. Тобто у нас може звучати і українська музика, і російська музика, попса, рок, джаз. Ну, в общем, вот. Ми стараємося максимально хватити аудиторію, наскільки це можливо, скажімо, в одному ФМ-діапазоні. Ну, я думаю, у нас это получается. Половина дня посвящается прослушиванию каких-то топовых, там, топ-40, топ-100, там, быстренько. Хотя они там повторяются, то есть для меня прослушування одного трека займає, ну, порядка 3 секунд. Щоранку о 7 годині місто просинається за допомогою двох харизматичних ведучих – Івана Дучака та Ніка Малковича. Говорять, складніше за все відкрити очі о 5:30 та, незважаючи ні на що, створювати настрій. «Город ФМ» – он для мене такий утренний, не проснувшийся, но завжди веселий. І слегка сумасшедший. І от буває така штука, коли ти тільки-тільки вийшов із ефіру, все, ви закінчили, пішла відбивка, все, і якби мікрофони включені були так, і ти забув їх убрати. І ти просто з Ваней далі в мікрофон общаєшся на якісь відвлечені теми. Так, чувак, ну ми їдемо туди, там завтра, післязавтра на встречу, не встреча, що-то там. А як там у тебе? Ой, слушай, це був такий трендец. І все, і... 105.2 – це радіохвиля, яка піклується про музичний смак кожного, незалежно від віку. За 4 роки роботи до радіостанції завітало тисячі гостей. Серед них музиканти, актори, спортсмени, дизайнери та психологи. Утреннє шоу «Радіозавтрак», обед з привітом, обязательно поздравления, так сказать, криворожан. И в течение всего дня это шоу «Твій день», оно такое, оно многозначительное. Но вдруг, если какая-то короткая, быстрая информация, где надо кого-то принять, сделать интервью и так далее, в любое время. Иван, как программный директор, там все, через 15 минут эту тему выставили, вопросы обговорили, поехали. День народження, за традицією, «Город ФМ» зустрів якісною музикою наживо. Одним з найяскравіших став виступ криворізької групи «Хамелеон Браун». На перформансі відбулася прем'єра нового треку. З четвертим днем народження радіохвилі 105.2 вітає Інна Деншина, Олег Нікітін і весь перший міський.